Щоб гріх не засліпляв народ, щоб тернина не росла, Бог звільнення дає. По всіх кінцях землі, по всіх кінцях землі. Не віддавайте злом за зло, любіть своїх ворогів. Ворог твій голодний, накорми його, спрагнений напої його. Роблячи так, ти згортаєш гарячого гілля на його голову. Не будь переможений злом, зло перемагай добром. Чуєш сказано, люби свого ближнього, на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх,